Вперше за понад півстоліття існування лікарні швидкої вона отримала масштабну реконструкцію. У 2018 році розпочався ремонт першого поверху терапевтичного відділення. А сьогодні оновлений медзаклад вже приймає пацієнтів. Цьому предшествовали довгі роки, огромні командні роботи, починаючи від консультантів Мирового банку, обласна адміністрація, городський совет і огромний труд медиків, технічних служб. У будівлі повністю перепланували терапевтичне відділення, замінили покрівлю та вікна, утеплили фасад. В оновлених приміщеннях тепер працює сучасне діагностичне обладнання – томографи, рентген-апарати та інші пристрої для обстеження пацієнтів. Нам було неудобно, тому що ми пленки проявляли, відповідно, фіксажі. А здесь пленочки у нас розпечатуються, і намного нам удобнее. І дозировка, і рентген-излучення немножечко менше, ніж на старих апаратах. Мер Дніпра Борис Філатов каже, ремонтом задоволений. Проте це тільки початок кампанії з оновлення медзакладів. Мы собираемся в этом году осуществлять капитальные ремонты не только здесь, продолжать реконструкцию, покупку медицинского оборудования, но также еще в 5 лечебных учреждениях города. Ремонтом відділення задоволені і перші відвідувачі лікарні. Бывало давно, но, конечно, изменилось все в лучшую сторону, такой более современный вид. Реконструкцію лікарні швидкої допомоги профінансовано спільним коштом. Майже 86 мільйонів виділив Світовий банк. Ще 18, на які закупили обладнання, витратили з бюджету Дніпра. Єгор Євтушенко, Єгор Любарщук. Новини 11 каналу. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.